Вже коли був завершений запис матеріалу до цього сюжету, тобто до сюжету по співпраці з Андрієм Кузьменко, я побачив, що тривалість цього матеріалу біля 3 годин. І, звісно, після редагування він дещо скоротився, але все одно він занадто великий, як для однієї частини. Тому я вирішив його розділити на 2 частини. І отже, зараз ви подивитесь першу частину, а десь приблизно через тиждень вийде друга частина. Тож, бажаю вам цікавого і захопливого перегляду. В цьому випуску буде друга частина спогадів про мою співпрацю з покійним Андрієм Кузьменком, Кузьмою Скрябіним. Як я розповідав у минулому випуску, я робив ряд реміксів на його старі та нові пісні для проєкту «Скрябін у реміксах», де окрім моїх були роботи й інших продюсерів електронної музики. Вже після того, як Андрій трагічно загинув, десь через пару років я прийняв рішення згрупувати той матеріал, який був в мене, повноцінний альбом. Я вирішив видати і ті треки, які не увійшли в офіційний альбом «Скрябін в реміксах», що видавав Андрій за свого життя. Звісно, переді мною стояла задача довести всі ці ремікси до єдиного альбомного звучання. Оскільки в часи нашої співпраці вони випускалися з різним балансом і звучанням, я зробив повноцінний мастеринг, щоб альбом сприймався цілісно. Я думаю, що я досяг цього результату. Тож, з вами знову я, Сергій Макаренко, і життєві історії, які, сподіваюсь, не залишать вас байдужими. А щоб бути завжди в курсі оновлення цих історій, варто підписатися на мій канал, відреагувати вподобанням та залишити свій відгук в коментарях. Тож, запасайтеся кавою з корисним і смачним перекусом, сідайте зручніше і приступаємо. А пам'ятаєш? Цей альбом був випущений цілком легально. В першу чергу я дізнався, хто представляє права на пісню гурту «Скрябін». Це компанія Moon Records. Вони дали добро, але за умови згоди і самої групи «Скрябін». Я зв'язався з музикантами, і вони дали добро. Також була одна важлива умова від Moon Records і самої групи, з якою я без вагань погодився. 50% авторських відрахувань йтиме сім'ї покійного Андрія. Це було обговорено і не піддавалось жодним сумнівам. І це цілком нормально, це правильно. Далі я буду йти по хронології, як розташовані треки в цьому альбомі. А пам'ятаєш? Першим у списку йде ремікс на пісню «Я не тримаю зла». Хоча хронологічно це була наша друга спільна робота. Він стоїть першим, бо задає дух усьому альбому. Це ремікс у трансовому стилі. Коли ми почали співпрацю, Андрій надіслав мені трек і сказав: «Серега, хочу ремікс, от я хочу почути по-новому в електроніці такій». Я послухав трек і зрозумів, що гармонії і програш ідеально лягають на трансову канву. Я зробив його досить швидко. Використовував тільки вокал з оригіналу, а все інструментальне наповнення робив з нуля, як і в решті в основному реміксів всіх. Коли скинув демку, Андрій сказав: «Чудово, саме те, що треба. Але ти трохи змінив гармонію в приспіві, але мені взагалі подобається». Зараз я відкрию сесію і покажу вам, з чого складається цей ремікс взагалі. Отже, перед вами сесія реміксу на пісню «Я не тримаю зла». Звісно, всі сесії реміксів у мене збереглися, тобто я їх заархівував. Деякі, звісно, плагіни аудіообробки можуть не працювати, і звучання може не відповідати тому, яке взагалі на мастерах цих треків, цих реміксів. Отже, можемо подивитися на вокальні партії. Звучить вступ. Я не тримаю зла зовсім ні на кого. Збереглися налаштування цих ефектів. Далі, наприклад, куплет. А знаєш, про мене різне говорять люди, бо люди різні, як пісні чули, а що не чули, то добре хали. Отже, ось це куплетна частина. Приспів, звісно, був записаний з 2
беків, і з обробкою звучить це ось так. Я не тримаю зла, зовсім ні на кого, жити кайфово так. Я дякую Богу, Тобто багато ділеїв, а щоб в сумі звучало воно, якби в сумі звучить ось так, приспів із основним вокалом. Я не тримаю зла, зовсім ні на кого, жити кайфово так. Якщо брати інструментальне наповнення, яке я робив, тобто трек складається з басових ліній, арпеджіаторний бас, клавішні, такі от плакети, якщо брати на такі от, якби підклад мелодійний теж. Це те, що я, в принципі, сам уже прописував, видумував. Характерний звук трансового синта. Теж характерний такий от трансовий пед. Теж ритмічний такий синтезатор. І сама тема лід. Сама тема ліду. Це гармонійна частина. Ну, а ударна, вона досить таки небагато займає якби робочого простору. Я б сказав, досить таки проста. Це ударний луп, перкусія. Потім кік, бочка. Робочий снейр. Хай-хет, залізо. Теж креші, залізо. Нічого такого складного, все просте, але при певному міксингу воно дає свій характер звучання. Наприклад, от візьмемо зараз ударку, да? Давайте послухаємо. Ну і куди ж без ефектів? Трансова музика, вона завжди з ефектами, з свистілками всякими. Тобто апліфт такий з хвостом таким ревербераторним. Потім теж. Різні ефекти. Тобто ефекти тут вони повторюються. І якщо брати в цілому звучання, да, композиції, то з приспіву можна послухати, як вона в цілому звучить в проєкті. Всім сказав би, я не тримаю зла, зовсім ні на кого, жити кайфово так. Я дякую Богу, Ну, от і ще частина така, це після такої маленької мікроями, виїзд, наприклад, на ефекти.
Це тут програш, і виїзд на вокал з ефектами з такими. Я дякую Богу, я не... Отже, ось не дуже великий по набору проект інструментальному, але звучання саме таке, якого я хотів досягнути і яке сподобалось Андрію в результаті. Можна так сказати, що не варто городити величезні, як кажуть, городи з купою інструментів, потім це все розгрібати і потім цю всю кашу розгрібати, коли можна досягнути досить таки класного звучання стильового, маючи в проєкті необхідні навіть, не то що мінімум, а от необхідний такий баланс інструментів. Якось так. Це цікаво тим, хто займається виробництвом музики. Звичайному слухачу головне, щоб були мурашки від прослуховування. Якщо мурахи по шкірі пішли, значить композиція сподобалася. Отже, ви мали можливість подивитися, з чого всередини складався ремікс на пісню «Я не тримаю зла». А далі буде йти мова про ремікс на пісню «Випускний». А пам'ятаєш? Отже, другий трек в альбомі реміксів – це ремікс на пісню «Випускний». Саме з нього почалася взагалі наша співпраця з Андрієм. Це версія Old Disco Remix. В попередній офіційний альбом реміксів від групи Скрябін увійшла версія Васі Флештроніки. Це коли ще за життя Андрія видавався цей альбом. А моя була просто розіслана по радіостанціях. А вже в переведений альбом я, звісно, включив свій оригінальний варіант. Коли Андрій почув першу демку, йому вона дуже сподобалася. Він сказав доводити її до фіналу. Тому що я зробив цей ремікс в стилі пісні «Шкільна любов» італо-диско. Десь щось схоже таке. І я ще пам'ятаю один момент на стадії аранжування, коли він прокоментував один з інструментів. Каже: «Серега, якийсь китайський звук вийшов, перемудрив ти». Я тоді шукав специфічне звучання і справді вийшов якийсь східноазійський дух тоді. Зараз проаналізуємо цей трек і ви зрозумієте, про що йде мова. Тому що це все, в принципі, збереглося. Я тоді там притушив трохи, але воно збереглося. Отже, перед вами сесія реміксу на пісню «Випускний». Я відкрив цю сесію саме в програмі Logic, і тут ще інструменти прописані в MIDI-форматі. Бо аудіоформат я тоді зводив в програмі Pro Tools. Оскільки я зараз її не використовую, то, звісно, я можу тільки відкрити її в програмі Logic. І тут деякі інструменти я замінив, ударку я замінив, тому що та ударка, яка була, це не підтягуються звуки ударної. Тому я замінив ударку і зробив такий стиль реальний synthwave 80-х. І, звісно, традиційно почнемо із вокальних партій. Основний вокал, лід-вокал. В спортзалі тихо, не бігають діти. На стінах шарики і на столах квіти. Тут я зробив такий простір з реверберацією такою, от якраз в характерному звучанні от такого old-school диско. До речі, чому два лід-вокала? Тому що вокальна партія приспіву виїжджає із вокальної партії куплету. І записати за один дубль зразу куплет і приспів неможливо, тому що там дихання треба брати. Тому от вийшла ось така от штука виходить. Сьогодні випускний, останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс. Танцює зі сльозами строгий завуч, тільки... Неможливо там взяти паузу, і це треба брати дихання окремо. І ще от така цікава штука, як вставки такі, вокалізи. Як вони оброблені взагалі, для чого вони. Останній раз
Останній вальс. Тобто такі от вставочки. Єдина тут оригінальна гітара з оригінального треку. Це вступна гітара, яку я просто закільцював і використовував в цьому реміксі на куплетах. Ось вона. Ви зрозуміли, це вступ з оригінальної пісні. Я взяв просто і закільцював. Вона дуже класно лягає по гармонії в куплет. Супер. Це от єдиний оригінальний інструмент, який використовувався в цьому реміксі. А далі вже пішли мої напрацювання, лінія басу, синтетичного, звісно. Ось він побудований так, MIDI повідомлення. А далі, от, наприклад, соло, яке я придумав на синту для цього реміксу. Звісно, да, от гармонія чимось нагадує китайщину, да, китайську музику. Ну і, звісно, от такі от ставочки йдуть на приспів. Далі плакетна частина підклади. До речі, це все набивалося руками. Тоді я мало використовував арпеджіатор, хоча частково так використовував в трансових композиціях, а тут я вирішив писати все, як кажуть, пальцями, без арпеджіатора. От такі от вставочки, і вони дають такий окрас китайщини. Це, до речі, соло-гітара, яку я теж придумав партію на приспіві там і на програші, тому що тут два типи програшів, до речі. І це синтезована гітара. Далі ще така партія йшла. І вкупі воно трошки нагадує китайську гармонію чимось. В основному композиція побудована от на таких от пасажах, от таких акордових. Арпеджіо, пасажі і гітара. А ударка, ось я поміняв модуль ударний, і вона звучить ось так. А це от частина приспіву. Ось з таких от партій, з таких от елементів зроблений цей ремікс. І загалом от звучання загальне. Одягнеш форму і
частина композиції. Ще хотів показати вам, як звучить другий програш із гітарною вставкою. Вернешся додому. Так воно звучить в цілому. Такий от брідж такий. Щойно ви мали можливість побачити, що ж складався проект реміксу на пісню «Випускний». А наступний в черзі трек, тобто це можна назвати і не зовсім ремікс, а швидше альбомна студійна версія, це пісня «Джаламбай». А пам'ятаєш? Це був, безперечно, хіт літа 2010 року. Я вже згадував в попередньому випуску про цю роботу, де ми з Андрієм презентували цю пісню та розповідали її історію, тобто в інтерв'ю. А зараз просто хочу показати вам внутрішню кухню, як саме робилося інструментальне наповнення цього треку. Зараз ви бачите на своїх екранах проект треку «Джаламбай». Можна назвати реміксом або студійна версія. І ви можете подивитися і послухати, як звучать окремі елементи треку цієї композиції. Ну, от на початку от такі от у нього вокалізи були бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, якщо пам'ятаєте, то от вони. Ось його вокальні партії з його домашнього запису. Справа в тому, що коли я почав уже зводити, тобто я зробив аранжування, і коли вже Андрій надіслав мені вокали, я почав зводити, і я помітив, що перший куплет по частотному окрасу взагалі відрізняється від другого куплета, тобто вони різні. І мені Андрій потім сказав, та я, бляха-муха, каже Серега, вибач, промахнувся, там мікрофон повернув не так. І записав другий куплет, і там другий окрас. Ти якось там еквалайзером витягни якось, якщо можна. Ну, в принципі, я це витягнув. Але зараз от ви зрозумієте, про що йде мова, чим вони відрізняються. Я включу вам з обробкою, а потім без обробки. І ви самі почуєте. Нарешті літо, я вже хочу на море. Мені постійно навіть стіни говорять, коли вже знімуть ті штани і сорочку. Тобто це перший куплет з обробкою і другий куплет з обробкою. І знов прийде, як минулого року, така, що викличе глибокий неспокій. І ви морозиво захочете з'їсти людей. Тепер я вимкну обробку. І на другому куплеті теж вимкнув еквалізацію. Тепер от слухаємо різницю. І розігрію своє тіло в пісочку. Прямо на пляжі я пограю вам диско. Хочете з'їсти? Людей багато і не буде куди сісти. І забредете ви до мене на диско. Прямо на пляжі я пограю вам диско. Я голий діджей, мене знає ціле місто. Перший куплет, в нього така явна середина така, і трошки високі зарізані, тобто вони обрізані. А в другому куплеті середина нормальна і високі їх більше частот. Людей багато і не буде куди сісти. І забредете ви до мене на диско. Прямо на пляжі я пограю вам диско. Я голий діджей, мене знає ціле місто. Ось таким чином я розділив їх на різні канали, щоб обробити, щоб був звук в міксі вже єдиним. Прямо на пляжі я пограю вам диско. Я голий діджей, мене знає ціле місто. І забредете ви до мене на диско. Я голий діджей, мене знає ціле місто. Да, вони після обробки теж дещо відрізняються, але в міксі це практично непомітно, особливо коли вже людина послухала приспів, програш, то, звісно, це вже практично непомітно. Це маленькі секрети розкриваю міксингу і продюсування композицій. Як це насправді відбувається взагалі. Як студії обманюють слухачів щодо
звуку. Ну, обман, я кажу тут про обман в лапках. Це не обман, це продакшн. Тобто в будь-якому виробництві взагалі матеріал завжди покращують, роблять так, щоб він був максимально якісний. Це також присутнє і в виробництві музики, аудіовиробництві. А далі от послухаємо приспів, вокальні партії приспіву. Ай, джама, джама, джаламбай, ану, дівчата, відкривайте двері. Ай, джама, джама, джаламбай, ми раді бачити вас вері, вері. Ай. Вокали, тобто 2 дабла, основна партія і дублюючий. Але ще ось такий от, якби не то, що фальцетний, а терціальний, який підсилював приспів в перших фразах. Ай, джама, джама, джаламбай. І вкупі воно звучить ось так. От. Ай, джама, джама, джаламбай, ану, дівчата, відкривайте двері. Ай, джама, джама, джаламбай, ми раді Ось так от побудовані вокальні партії в цьому реміксі. Далі пропоную швиденько послухати інструментальне наповнення. Басовий хід це я зробив в стилі от регі. Оці от такі от ди-ди-ди-ди-ди-дин. Це якби такий класичний регі-хід басовий. Куди ж без ті часи без басу пилоподібного такого різкого. І він теж тут присутній. А тут уже я в цьому реміксі використав улюблений арпеджіатор. Тобто і тут плакет з арпеджіатором іде. Далі от така пульсуючий інструмент мелодійний, гармонійний, тобто це не мелодія, а гармонія, підклад якби. Який задає якби і кач такий, і задає от ритміку. Як я розповідав в минулому випуску, цей ремікс я робив в навіюванні від композиції E-Type. Такий трек «Принцеса Єгипту». І от я зробив такі, не в один, звісно, а мені от хотілося дух цей передати. І ось такі от ставки, от такі труби, такі якби оркестрові. Такі от теж оркестрові вставочки ділеєві класно акцентують композицію, якщо от взяти так от в цілому. Тобто ви почули, вони дають акцент такий, вона як на підйом іде композиція. Вона захоплює, якби дає сигнал, що мають піти мурахи по шкірі. Далі. Ну, всім відомі тин-тин-тин, такі от гітарні пасажі, оце якби клавішні пасажі, всім відомі. Всіх на слуху. Дуже популярні були в 90-х роках в багатьох композиціях. Ну, а тут чисто от трансовий такий хід, чисто трансове звучання, чисто таке от євроденсове в кінця 90-х, початках 2000-х і середини 2000-х років. Ну, далі.
акомпанемент такий під вокал, тобто який підсилює вокальні партії в приспіві і в програшах теж. Ну, це основний лід мелодійний, який дає впізнаваність композиції. Ну і як же ж без такого от інструменту. Море, сонце, радість. Як же без такого інструменту? Звісно, тут присутні теж ефекти. Такий ефект на підйом, на розкачку. Ось такий апліфт. Далі ще ось ефект. Ну, а далі йде драм-секція. В принципі, класичні інструменти ударні, перкусійні. Тамбурін. Потім класичний для регі таматаки. Звісно, є луп. Який теж додає ритміку. Ну, а далі бочка, кік, 2 снейри, до речі. І вони разом дають от такий звук. Звісно, клеп. Хай-хет із 2 відкритими хай-хетами. Отже, ось така от ударна складова. І звучить вона, якщо так, окремо ударна. Значить. Отак вона звучить. Ну і далі от ми можемо послухати куплетну частину із програша. Нарешті літо, я вже хочу на море. Мені постійно навіть стіни говорять, коли вже зніму ті штани і сорочку, і розігрію своє тіло пісочку. Прямо на пляжі я пораю. Ай, джама, джама, джаламбай. А ну, дівчата, відкривайте двері. Ай, джама, джама, джаламбай. Ми раді бачити вас двері в двері. Ми раді бачити вас двері в двері. Ось так в проєкті звучить ремікс на пісню «Джаламбай». Тобто аранжування, студійне аранжування, ремікс пісні «Джаламбай». Коли вже була завершена робота повністю над реміксом, тобто вже було все доведено, все прийнято, Андрій попросив в мене мультитрек цього аранжування, цього реміксу. Сказав, що хоче спробувати його зміксувати на студії на хаті Рекордс. Ну, без проблем, я йому віддав цей мультитрек, як би кажуть, не жалко. Нехай зробить версію таку міксу. І коли він приніс цей мікс, тобто вже зведений на хаті Рекордс, ну, я нічого не хочу поганого сказати про
студію на хаті Рекордс, вони роблять класні мікси, класно записують, але вони звели ремікс мій, ну, воно звучало так, наче це якийсь звучання Совєтського Союзу, знаєте, все вбито, тобто нема качу, голос випирає, багато інструментів, які я в своїй версії виділяв, щоб вони давали якраз кач, вони були просто тупо втоплені. Ну, і звісно, ми об'єктивно подивилися з Андрієм, прослуховували разом мій варіант на хаті Рекордс, і все-таки, ну, Андрій зрозумів, що да, варіант на хаті Рекордс, як кажуть, не канає. На жаль, в мене не зберігся цей мікс від студії на хаті Рекордс. І я його шукав в мережі, я його не знайшов. І я не можу надати вам об'єктивно порівняти це звучання. Повірте мені, тоді на слово, де все. Але от теж от така була історія з реміксом, з студійною версією пісні «Джаламбай». А наступним, четвертим, в списку йде ремікс на пісню «Квінти». А пам'ятаєш? Цей ремікс існував в декількох версіях. Він і існує в декількох версіях. Андрій хотів щось креативне. Спочатку я зробив такий собі денс-хаус з повітряними педами. Андрій послухав і сказав: класно, але я хочу більше хаосу, якоїсь плутанини свістілок, зациклених фраз. Так з'явилася хаус-версія. Хаус-версія. Не хаус-версія, а хаус-версія, яка пішла на офіційний альбом реміксів при житті Андрія. Але вже в цей альбом, свій альбом реміксів, я помістив повноцінну версію, не скорочену радіоверсію і не хаус-версію, а цілісний трек без тих специфічних вставок. Інструменти, знову ж таки, робилися повністю з нуля. І зараз я вам надам можливість подивитися ці дві сесії, тобто два проекти із хаос-звучанням клубним і повноцінною версією. Розпочнемо якраз огляд із проекту Клуб Хаус версії. І ви вже самі бачите, як тут все порізно, як це тут так намішано, так, такі от різанка така. На цьому прикладі покажу, продемонструю вокальні партії. Провалився міст мобільного екрану. Це якраз дабли, тобто бек-вокал і ось основний вокал. Ти його болиш десь всередині, провалився міст на половині І разом ось так воно звучить. Ти його болиш десь всередині, провалився міст на половині Ось так. Партія приспіву. В цій версії взагалі як такого куплету немає, тільки от вставки такі. Ти його болиш на половині мобільного екрану. І струна порвалась, може й добре. Може й добре. Може й добре. Такі вставки, хаос в цьому клубному реміксі. Ну і швиденько по наповненню інструментальному. Основний бас такий. Знову ж таки, як без басу пили. Цей пилобас, як кажуть, він взагалі-то присутній тільки от на цій версії. Це такий от підкладний бас, потім соло.
Це от соло таке, який задає якраз впізнаваність композиції. Це плакет ритмічний такий, класичний, денсовий. Це дублюючий плакет. Як же ж без педів і стрінгів? Потім ще один стрінг, трансовий стрінг такий. Які пульсуючі, тобто вони дають якраз ось цей кач, тобто sidechain ефект. Ну і як же ж без ефектів? Ефекти теж мають бути. Ну, а ударна ритм-секція взагалі, вона не дуже багата на інструментальне наповнення. Фактично 1, 2, 3, 4, 5 інструментів, все. Але вони звучать ось так. І в цілому ми от, якщо так послухати, то фрагментарно можемо послухати. І от частину перед такою от ямою, якої немає в повноцінній версії. Тобто вона тільки присутня в цій версії, в клубній. Плаче словами, може й добре. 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 Отже, це ось така клубна хаос-версія, яка була опублікована, тобто яка увійшла в альбом «Скрябін в реміксах». А далі вам швиденько покажу повну версію цього реміксу в іншому проєкті. Ну, я тут не буду розбирати зараз в цій версії потреково все, ви вже чули. Тобто все ідентичне, тільки немає пилу басу цього. А все інше наповнення, в принципі, таке ж саме. От зараз фрагментарно послухайте, як звучить повна версія реміксу. Вони жили красиво, як вміли, бісилися, пили вино і любили відкинутись в кріслах своєї машини. Та ніщо не вічне, а любов тим більше він хотів, як краще, а віддав назавжди. А вона чекала, просто сил не стало, і струна порвалась. Просто силалась, та ніщо не вічне, а любов тим більше він хотів, як краще, а віддав назавжди. А вона чекала, просто сил не стало, і струна порвалась. Ти його болиш, десь всередині провалився міст,
Ось ви мали можливість порівняти дві версії в проєктах реміксу на пісню Квінти. Клуб Хаус ремікс і повну танцювальну версію House Dance ремікс. А наступний в черзі ремікс на пісню Еволюція. А пам'ятаєш? Це був один із найважчих для мене реміксів. Далі поясню чому. Пісня сама по собі дуже серйозна, не позитивна. Але Андрій хотів її реміксувати, він дуже хотів її реміксувати. І я думав, як її подати, і вирішив зробити в стилі індастріал спершу. Бо по духу вона нагадувала мені пісню «Нікому то не треба». От якраз я послухав і от в такому звучанні хотів зробити. Я дуже тоді заморочився з перкусією, я працював десь близько місяця над цим реміксом. Але коли скинув демку Андрію, то він сказав: «Серега, не те, якась херня, воно класно звучить, але як окрема робота, але не в альбом реміксів, не лізе вона. А я хочу сучасну енергійну електроверсію». Тоді був модний стиль електро, тоді ще був модний стиль. І я за тиждень десь переробив трек повністю. І ось цей електроверсія, електроремікс, він включив його в альбом Скрябін в реміксах. А в цей альбом реміксів я включив дві версії. Звісно, основна версія йде електроремікс, а як бонус той самий індастріал ремікс я поставив. І я покажу вам, в принципі, дві версії цього реміксу, тобто проєкти двох версій, щоб ви зрозуміли різницю. Зараз ви маєте змогу бачити проєкт реміксу «Еволюція», електроверсія реміксу. І ви самі бачите, наскільки велика секція з ударних інструментів, тобто перкусії. Звісно, теж я тут заморочився над побудовою цього реміксу. Давайте почнемо з вокальних. Бек-вокали. Ось такі повтори. Що я хотів би ще мати? Тут вокодером було оброблено таким роботизованим. Що я хотів би ще мати? Чого і скільки по мішках наскладати? І якщо так послухати, то звучить воно ось так разом. Скільки по мішках наскладати? І от приспів тоді, як звучить із обробленими бек-вокалами. Лий на нас воду, лий, замало не буде, лий нам очі промий. І от ця частина теж досить цікава, до речі. Лий на нас воду, лий, замало не буде, лий нам очі промий, щоб бачили люди, куди. Це вокальні партії, які були оброблені саме спеціально для цієї версії, електроверсії таким чином. Звісно, наповнення інструментальне теж воно відрізняється від індастріал версії, яку я покажу згодом після цієї. Тобто це бас. Тут такі трибасові лінії. Заморочився так, щоб воно звучало досить таки цікаво, саме як стиль електро.
Куди ж без старого доброго арпеджіатора. Такі от ставки плакатні були. Потім почуєте, ну і коли я поставлю вже повністю, ви почуєте, вони акценти дають. Теж для акценту такі от ставки лід, плакат лід. Це мелодійний плакет. Звісно, тут теж присутні елементи трансового, стрінгів трансових. Ну, оцей стрінг, він високий дуже, він підкреслює вокальну партію, тобто приспіву. І такий досить агресивний програш. Такий от. Він в індастріал версії більш м'якіший. А тут от я зробив такий агресивний. Ну, тут я не буду розбирати повністю ударку вам, а просто включу в сумі, як воно все звучить разом. Якось так от все звучить. Ну, ефекти, в принципі, їх не дуже багато, вони тут класичні, денсово-трансові. Ну і як от звучить в цілому композиція. Довго думав, що я хотів би ще мати. Чогось лий на нас воду, лий, замало не буде, лий, якщо немає, лий на нас воду, лий. Лий нам очі промий. Лий на нас воду, лий, замало не буде, лий нам очі промий. Куди вони йшли? Отже, так звучить версія реміксу, електроверсія реміксу «Еволюція». А далі покажу вам проект індастріал версії. Сподіваюсь, вам буде теж цікаво побачити і почути, як вона звучить. Отже, перед вами проект індастріал версії реміксу на пісню «Еволюція». Ударка, як бачите, як я вам казав, що я заморочився досить таки над ударкою, ну і інструментальним наповненням теж заморочився. Вокали ті ж самі, але обробка трошки інша. Звісно, більше, кажуть, інтелігентніше, як казав Андрій. Очі промий, щоб бачили люди.
І, до речі, ця версія повільніша. Якщо електроверсія десь 100, біля 130 ударів в секунду, то ця 110 ударів в секунду. Бо сама композиція, оригінал взагалі повільний. Лей нам очі промий. Тут на вокалах більше реверберації, більше простору такого об'єму. Тут же басова лінія складається от з таких елементів. Ось такий от реальний третій бас, октавний, такий от важкий, саме індастріал такий. Далі пед. Пед такий теж об'ємний, такий от він якраз у такому стилі індастріал. Ну, то арпеджіатор, я, здається, цей використав і в електроверсії. А це комбінований такий пед із арпеджіатором, тобто який от давав таку містичну наповнення на цьому, на куплетах дає, точніше. Це плакет такий, можна сказати, такий повільний арпеджіатор, який задає ритміку. String Synth, який, в принципі, я використовую і в електроверсії. А ось соло, то, про яке я казав, соло Synth. Чому цей соло-синт в цій версії звучить менш агресивно? Тому що він більш втоплений по рівню. Якщо в електроверсії він більш вирізняється, так, то тут він втоплений по гучності самій. Програш на останньому приспіві задає таке повітря. І тут, до речі, в цій композиції я заморочився також. Ну, як заморочився? Просто я хотів повторити піано, як з оригінальної версії. Не то, що повторити, а от ідея оригінальної версії піано мене наштовхнула на такі от ходи. Теж дає такої от містики і наповнення. Ну, ударна складова ось така, якщо брати в цілому.
Да, як чуєте, тобто тут над перкусією довелося мені так трошки заморочитись. Ну і початок композиції, наприклад, повністю. Я довго думав, що я хотів би ще мати, чого і скільки по мішках наскладати. Лий на нас воду, лий, замало не буде. Вже немає, лий на нас воду, лий. Лий на нас воду, лий. Отже, я вам показав два проекти і два варіанти на пісню реміксу «Еволюція», електроверсія і індастріал-версія. Ви мали можливість самі побачити різницю і подивитися, з чого ж саме складається цей ремікс. Тобто, з чого складаються ці два варіанти реміксу. Ось на цьому моменті я завершую першу частину моєї оповіді. А наступна частина буде приблизно через тиждень. А з вами був я, Сергій Макаренко. Дуже вдячний вам за ваші вподобання, коментарі і за увагу до цієї частини епізоду. Підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі оновлення. І до зустрічі в наступній частині.